Я попрошу вас сісти дуже зручно. Не перехрещуйте руки, не перехрещуйте ноги. Якщо у вас є можливість, обіпріться на стінку стільчика чи крісла, за яким ви сидите. І дуже важливо повністю стопою стати на землю, да, на підлогу, щоб ви відчували дуже сильно в ногах опору і в сідницях. Да? Ви можете навіть сісти так дуже-дуже, якби притиснувши себе до стільчика. От, і рівненько тримаєте спину. Насправді це такий пропозиція на заземлення. І я прошу вас навіть, щоб ви зараз подивилися уважно на свою кімнату, де ви знаходитеся, на те місце, де перебуваєте, і, можливо, знайдіть там 4 предмети квадратних або прямокутних, а можна круглих. І отак проскануйте простір, в якому ви зараз знаходитесь. Ви є, ви тут і тепер, ви сидите, ви в кімнаті, і ви так аж укорінені, да, наскільки заземлені. Наступний момент. Я хочу, щоб ми з вами зараз подихали і звернули увагу на своє дихання. Що це таке? Ви можете просто вдихнути глибоко і видихнути. Давайте з вами зробимо декілька варіантів. Вдихаємо вдих і видихаємо. І ще раз вдих глибокий і видих. І ще раз. Видих. Я можу запропонувати вам іще по одній схемі дихальну вправу. Це коли ви, наприклад, на рахунок 2, 1, 2 вдихаєте, рахунок знову ж таки 1, 2 затримуєте дихання і видихаєте в 2 рази довше на рахунок 4. Давайте спробуємо. Вдих, раз, два, затримка, раз, два. І видих. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Вдих. Один, два. Затримка. Один, два. І видих. Один, два, три, чотири. І ще раз. Ви для себе можете обрати будь-який варіант. Існує ще й квадратне дихання, але ми зараз не про це. Вам зручніше, чи просто робите глибокі вдихи і видихи, чи на от такі, по такій схемі рахуючи, на рахунок. І наступний момент. Я б хотіла звернути увагу на те, що дуже важливо біля себе мати завжди воду. Це може бути вода, це може бути кава, це може бути чай, будь-який напій. І в період стресу це взагалі з собою треба мати. Але в цій вправі, яку я пропоную, дуже важливо, щоб була зволожена у нас ротова порожнина. І тому, якщо біля вас є водичка, я пропоную її ковтнути всім. Якщо ж немає водички, то я пропоную вам уявити лимон. І коли ми згадуємо лимон, у нас виділяється слина і зволожується рот. І це теж дуже важливо. І от ми з вами за ось цей коротенький період і заземлилися, да, і подихали,
і зволожилися. А тепер я пропоную вам звернути увагу на світло. І як ми будемо з вами це робити? Я пропоную вам, щоб кожен з нас, щоб ми уявили, сидячи спокійно, так, знаєте, вальяжно, да? От, дуже зручно. Хтось може закрити очі, кому це підходить, закривати очі, дивиться в якусь одну точку, яку знайшли в своїй кімнаті. І згадайте або уявіть якусь таку картинку із вашого прекрасного минулого, можливо, або прекрасного майбутнього. Картинку, можливо, природи, можливо, таке місце, де вам було дуже комфортно, дуже зручно, дуже приємно, що у вас збереглися про це місце приємні душевні спогади. Можливо, це навіть місце сили для вас буде. Але просто згадайте таке безпечне місце. І я пропоную сконцентруватися на цьому, да? І уявити це місце. Це може бути ваше реальне місце, а може бути фантазійне. Як вам підходить, як вам іде? Декілька секунд. І я пропоную зараз вам відкрити очі, взяти листочок паперу, який у вас там є. Один я говорила, що є А4, а другий може бути будь-який бути. Так от той будь-який листочок, другий, візьміть, будь ласка, і замалюйте це безпечне місце. Я повинна вам сказати, попередити, що для психологів ваші художні здібності не мають абсолютно ніякої ролі. І я пропоную вам просто замалювати так, як ви можете, як ви вмієте, як у вас виходить. Малюємо, мої хороші. Я теж попробую намалювати, щоб встигнути. Сподіваюся, що замалювали вже. Я пропоную поставити в чаті плюсики, якщо ви це зробили. Або включіть мікрофончик і скажіть, що готові йти далі.